Одесские фискальщики показали лучшие результаты в ведомстве среди всех регионов Украины. Правда, соревновались в спорте. На этих выходных более 700 работников ГФС со всей страны собрались в Одессе на спартакиаду. В течение 3 дней команды боролись за первенство в 6 дисциплинах. Останні такі змагання відбувалися в 2013 році. Було прийнято рішення відповідне за допомогою профспілкових комітетів відновити ці традиції. І сьогодні ми бачимо учасників з усіх куточків України. У нас тут більше, ніж 750 чоловік сьогодні участвують. Ну, во-первых, це говорить о том, наскільки популярен спорт і на Україні, і в фіскальній службі в частності. Ті результати, які показують, ми говоримо о том, що це достойні спортсмени, достойні співробітники.